демонструвати, і він воняти не буде. Ось. І ще залежить багато від породи, бо якщо зеанинець, то він вже в 3,5 місяці може смердіти, як собака дика, вонь така, що ж, ну. Або альпієць теж сморід має. Ламанчі не знаю, бо я не тримала, то брехати не буду. Козли. А ось ті, що тримала, що були в мене, то я знаю, в скільки місяців вони починають воняти. Нубійські, особливо чистокровні, вони навіть 7-8 місяців можна тримати некастрировано, але кажуть теж люди, що як який. Ой, що є часом такі, що й мають запах. Ну, в мене такого не було, щоб нубієць мав запах. Ось, то я те, як сказати, не буду казати того, що в мене такого не було, то я не можу точно сказати, що так воно є. А люди казали, що є, що після 7 місяців, як от на кози вже пускають його, починає він воняти. Ось, я свої козлики, ті, що я маю тримати довше, то я кастрирую. Ті, що я планую хуче прибрати, то я їх не кастрирую. Там до 3-4 місяців потримала, чи до 5 навіть, бо в мене нубійські. І я собі взяла, зарізала, та й усе, його не чутися. Ось. А якщо я хочу, так як от в мене весняні козлики є, що аж до осені пасуться, щоб більше м'яса наросло, то я собі їх покастрирувала, і він собі пасеться, він без запаху, він по козах не товчеться, і без нього без замороки, він собі як козичка. І він тоді має більше м'яса, більше жиру набирає. За лайчики не забуваємо. Ось. І тоді більше є з того кращий результат, якщо козлик скастрірований. Кастрирувати козлики лучше, коли вони маленькі. Там 10-14 днів. Вони тоді, як тільки вибили свої дзвоники, що можна їх скастрирувати, ось, вони тоді легше переносять, нема того болю, він не худає, він не прибуліє. І в нього тоді він росте далі і не спиняється в рості. Ось, так що ось таке діло. І через те ми козликів я кастрирую. Оті в мене не кастрировані є три козлики, які різати буду, аби ну, вони здорові були. Якщо ніхто не купить, то я їх прибирати буду по очереді, по старшинству, як то кажуть, а там побачимо. Ось. Я їх не планую довго тримати, так що якось так. Через те я їх не кастрирувала. Чи можна козам кукурудзу? Я вчора вроді відповідала, що ну, не так. Ну, просто казала, що кукурудзу не є добре давати козам, особливо тоді, коли вони кітні. Як доїться кози? Да, так, добре давати козам їсти кукурудзу, бо тоді ось в молоці є трошки жовтого кольору. Ось, і вони тоді, як сказати, в молоці сметану видно, що чуть-чуть вона відрізняється, має чуть-чуть жовтий відтінок. І тоді вона її краще зібрати з банки. Але якщо це є нубійські кози, то там сметана гарно відходить. Ось, а якщо зеанинка, альпійка чи ламанча, то в них так сметана не відходить. В нубійці відходить так, як от корови. Якщо довший час там холодильник і постоє, там 4, 5, 6 днів в холодильнику і молоко постоє, то відходить гарно сметана. І тоді є багато сметани, і можна зібрати, і видноться, що вона тоді жовтуватого кольору. Але якщо кози кітні, не бажано давати їм кукурудзу, бо вони сильно, як сказати, жиріють від кукурудзи. Треба там овес, ячмінь і той, як його, можна пшеницю трошки додавати. Ось таке все. А кукурудзи чим поменше, бо щоб сильно не зажиріли кози, коли вони кітні. Так, що ось такі-то справи. Так.